Вгадай, хто? Це ігри здичавілих. Відстійна традиція, за якою нам щороку наминає або хай інший табір. Може бути боляче. Ура! Це завжди актуально. Ми тренуватимемося так, ніби ніхто не бачить. Бо ми зніяковіємо, якщо хтось побачить. Найменшому не потрібен гарячковий птах, щоб псує мої плани. Розпочинаємо ігри! Знаєш, що ти зробив, прилетівши сюди? Щинив хаос. Це моя зубна щітка?